моєму графіку не заплановано зустрічі з єврокомісаром. Якщо вона виявить таке бажання, безумовно, ми знайдемо можливість з нею зустрітися для того, щоб донести нашу позицію. Що якщо Євросоюз реально на ділі, а не на словах, турбується, переймається, щоб Україна була сильною, економічно розвинутою, щоб українці достойно жили, то нехай переглянуть обсяги квот відповідно до угоди про асоціацію, які сьогодні мізерні. Коли за 10 днів цього року ми вичерпали більшість товарних позицій по сільськогосподарській продукції, а 350 інших днів ми повинні платити підвищені мита. Внаслідок цього наша продукція стає дорожчою і менш конкурентоздатною на європейському ринку. Ми хочемо, щоб Євросоюз припинив штучно ініційовані антидемпінгові розслідування проти виробників української металургічної продукції. Внаслідок цих розслідувань і запровадження підвищених мит нас фактично витискають із європейського ринку, через що десятки тисяч українців, які працюють в металургійній галузі, в Маріуполі, в Запоріжжі, в Дніпрі, залишаться без роботи і без можливості годувати свої сім'ї. Ми просимо, щоб Євросоюз замість кредиту в 1 мільярд євро, в обмін на який вони вимагають, щоб ми знову почали вивозити необроблений ліс і зерно необроблене. Ми звертаємось до Євросоюзу звернутися до своїх компаній, привозити обладнання, ставити в Україну і створювати робочі місця в Україні, а не на кордоні з Україною в Польщі, в Румунії, в Чехії чи Словаччині. Хочете нашого лісу? Привезіть, поставте деревообробне обладнання, найсучасніше, і дайте робочі місця для українців. Хочете нашого зерна? Привезіть, поставте в українські села сучасні агропереробні підприємства і дайте українським селянам можливість заробляти і годувати свою сім'ю, а не продавати за 3 копійки українське зерно, а потім завозити в Україну булочки, макарони і іншу продукцію переробки. Хочете нашу сировину? Хочете наші робочі люди? Ставте в Україні заводи, обладнання і давайте робочі місця для українців, а не виманюйте їх за зарплати підвищені в Європу. Також, щоб українці не емігрували в Європу, зарплату треба піднімати в Україні, тому що мінімальна зарплата в Польщі 500 євро, а в Україні 120 євро. От тому люди їдуть. Тому єдина можливість зупинити міграцію – це підвищення зарплат, це відновлення професійно-технічної освіти за рахунок коштів державного бюджету, і це політика створення робочих місць тут, в Україні, а не перетворили Україну на експортера дешевої робочої сили і сировини.